Слов'янську вперше пройшов конкурс «Кращий класний керівник року». Обирали кращого серед 4 учасників – тих вчителів, які пройшли заочний відбір. Конкурс «Кращий класний керівник», ну, правильне названня – «Класний керівник року», проводиться в нашому місті вперше і взагалі в Україні вперше. Конкурс проходить в 3 етапи. Перший етап – городський, другий – обласний, третій – республіканський. На первом этапе городском мы предусмотрели 2 тура – заочный тур и вот финальный конкурс. На первом заочном этапе вчителей было 15, до финальных змагань дійшли 4 из них. Олена Штомполь, вчитель загальноосвітньої школи номер 15, Яна Кононова с первой школы, Ольга Бойко с педагогического лицея и Олена Медова, загальноосвітня школа номер 12. Класні керівники мали пройти 3 конкурсні етапи – візитівка, своєрідна власна презентація себе і свого класу, розповідь про досвід роботи і творче завдання. В результаті вчительських баталій перемогла в конкурсі Олена Медова з колективом 12-ї школи. В цьому конкурсі, якщо б не мої колеги, якщо б не моя сім'я, якщо б не мої діти, я не знаю, наверное, мы, наверное, не победили, потому что в первую очередь это творческая работа всего коллектива. Это в первую очередь. И, конечно, поддержка моей семьи. Ця перемога – результат роботи великого колективу. Тому раділи перемозі всі – і колеги, і учні. Мы столько готовились к этому концерту, и мы так рады всем. Мы поздравляем ее, и думаю, она пойдет на областное. От самого лучшего класса – самый лучший классный руководитель. Попереду обласний етап конкурсу, до якого Олена Медова буде теж сумлінно готуватися. І головне – зберігатиме позитивний настрой, адже впевнена в її роботі – це найголовніше.